Українські фермери та Нацкорпус сьогодні заблокували рух у центрі столиці і пікетували будівлю Верховної Ради. Активісти вимагають не виносити законопроект про ринок землі на розгляд парламенту. Чому? Розпитував Даніл Снісар. Збиратися біля Верховної Ради фермери почали ще до початку ранкового засідання депутатів. Протест протестом, а традиції, кажуть, порушувати не можна. Тож із собою принесли жито та пшеницю і стали посівати. Ми приїхали для того, щоб захистити українського селянина. Вимоги активістів незмінні – відкликати законопроект про запровадження ринку землі. Адже більшість поправок, яких вимагали Асоціація аграрників, нардепи так і не внесли. А у проведення референдуму щодо питання продажу землі іноземцям не вірять. Навіть попри переконання депутатів провладної фракції. Іноземцям не дають. Іноземцям буде референдум. Що? Взагалі, якщо це була б народна для людей реформа, то вони б мали створити державний земельний банк. Далі держава мала б виставити мінімальні ціни, такі як в Європі для українців, і купувати землю держава. Тому що в нас скільки бажаючих продати землю? 1 мільйон. 1 мільйон населення. А фактично з цього зробили, знаєте, таке шоу, що начебто люди ображені, в них забирають їхні права на приватну власність. Ну це ж все неправда. Обмеження 10 тисяч гектарів в одні руки, як це передбачено в законопроекті, фермери вважають недостатнім, а для юридичних осіб тим більше. За словами підприємців, представники малого і середнього сільгоспбізнесу у своєму розпорядженні такої кількості наділів не мають. Дні продажу юридичним компаніям, як зараз запропоновано, де 10 тисяч. Юридичні компанії заведені, це все одно, що продаж іноземцям. Ми знаємо, як у нас працює наша корупція, це все одно, що тим самим іноземцям опять загарбання землі. Тому це питання нацбезпеки. Держгеокадастр, як була корупція, так і процвітає. Продають і хабарі собирають. Банкам не буде обмеження, тобто банки будуть скуповувати, забирати за борги усі ділянки, штучно створені борги, і потім будуть продавати іноземцям, які будуть викачувати. Тваринництво не розвивається. А знаєте чому? Тому що прийшли агрохолдинги, вирізали коров, вирізали весь скот, а у тваринництві більшість всього людей працює. Ці люди втратили роботу. Із початком засідання парламенту урядовий квартал взяли в облогу. Фермери та активісти нацдружини Нацкорпусу на півдня перекрили кілька вулиць. Лаверську, Шовковичну, Інститутську. Також заблокували рух вулицею Грушевського. Підтримуючи аграріїв, ми намагаємось привернути увагу влади до наших вимог. Мені дуже шкода, що досі вже у сучасному світі прірва між українською владою і народом, і волею народу залишається дуже величезна. І тільки шляхом мітингів, шляхом протестів, шляхом вуличного тиску ми можемо хоч якось привернути до нас увагу. Ми будемо підтримувати вимоги селян, вимоги українських аграріїв до тих пір, поки влада дійсно їх не почує. Аграрії анонсували проведення національного віча. До того акції протестів триватимуть. Тож столичним водіям варто переглянути маршрут руху серед містям на найближчі кілька днів. Даніл Снісар, Василій Синіцин, подробиці телеканал Інтер.